Хочу нагадати телеглядачам те, що 5 лютого наказом Міністерства охорони здоров'я номер 177 був розширений реєстр лікарських засобів, які входять в програму «Доступні ліки». Туди додавалось два лікарських засоби, дві міжнародних непатентованих назви – це лозартан та глібенкламід. Станом на 1 квітня вже виписано понад 220 тисяч рецептів, з них утоварено понад 170 тисяч рецептів по сумі відшкодування. Взагалі на область 2018 рік субвенція з державного бюджету на місцеві бюджети була виділена у сумі 33 мільйони 121 тисячі 600 гривень. На сьогодні відшкодовано 6 мільйонів 710 тисяч гривень, що складає від загальної суми відшкодування майже 21%. Уже понад 100 тисяч жителів області скористалися даною програмою.